Уночі 19 червня Росія завдала удару на південному та східному напрямках 4 крилатими ракетами «Калібр» та 4 ударними дронами іранського виробництва типу «Шахед». Пуски крилатих ракет здійснювалися з підводного човна у Чорному морі, «Шахедів» – зі східного узбережжя Азовського моря. Усі 8 повітряних цілей знищено нашою протиповітряною обороною. За минулу добу ворог втратив гелікоптер, 5 танків, 6 бойових броньованих машин, 18 артилерійських систем, 6 засобів протиповітряної оборони, 12 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 42 автомобілі та 4 одиниці спеціальної техніки. Минулої доби українські воїни ліквідували 630 російських окупантів. У підсумку дані щодо втрат противника від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу на ранок 19 червня, маємо такі. Наші воїни знищили 220 450 окупантів. Російська армія втратила 3 989 танків і 7 735 бойових броньованих машин. Знищено 3 865 артилерійських систем-загарбників та 610 реактивних систем залпового вогню. Мінус 370 засобів протиповітряної оборони у ворога. Знищено 314 літаків та 305 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшило на 6613 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 3383 безпілотних літальних апарати ворога, збили 1211 крилатих ракет. Також завдяки нашим воїнам ворог втратив 526 одиниць спеціальної техніки. Дякуємо нашим захисникам.